16-ту добу без централізованого водопостачання залишаються 5 сіл Костянтинівського району. Через відсутність води закрили школу у Білокузюминці. Там навчається 94 школяра з цього селища та прилеглих. Білокузьминівську насосну станцію знеструмили енергетики через мільярдний борг компанії «Вода Донбасу». Анастасія Славкова розповість подробиці. Це дитячий садок у Віролюбівці. Його мали б відвідувати 11 дошкільнят, та через відсутність централізованого водопостачання його закрили 2 тижні тому. Вихованці сидять з бабусями. 6 працівників дитячого садочка у тарифній відпустці. Ну, обходимося якось потихеньку. Ну, що ж, то в одної бабушки, то в другої бабушки. Родителі на роботі один і другий. А вони по бабушкам. Батьки пишуть, телефонують, коли так, тому що у кожного роботи багато, це село. Ніка навчається в 9 класі Білокузьминівської школи. Наприкінці травня, каже дівчина, здаватиме державну підсумкову атестацію. До школи Ніка не ходить 2 тижні. Навчальний заклад 3 квітня так само через відсутність централізованого водопостачання закрила санстанція. Ну, здаватиме будемо 2 у нас стабільних, і ми один вибираємо, це українська література. І нам ще задають дистанційне навчання, і ми виконуємо на сайті школи. Здавати ДПА, а як? Ми не знаємо. Це тяжело. Готуємося вдома, але це дуже складно. Як-то, ну, вчителі в школі об'ясняють, а вдома ти сам сидиш і над цим думаєш. До обіду вони вивчають уроки в дистанційному управлінні, ну, заходять на сайт школи і виконують завдання, які викладають вчителі. Ну, потім я приходжу на обід, а після обіду вони йдуть зі мною на роботу. Захожу на сайт школи, роблю уроки. Нам дають там трохи домашні завдання, але мало. І задають багато. Загалом у Білокузьминівській школі навчається 94 школяра. Сюди учні їздять з Віролюбівки, Семенівки та Васильівки. Діти не вчаться так, дітей перевели на дистанційне навчання так. І, звісно, це дуже прикро, тому що зараз кінець навчального року, дітям треба готуватися, отримувати освіту, це дуже погано, але в той ситуації, яка склалася, іншого не може бути, тому що нема води. А нема води з водопроводу, це дуже погано, це антисанітарія, ми не можемо інакше поступити. Діти сидять вдома на даний момент. Школа закрита, садик закритий. Я, як бабушка, зараз нянчу внучку, дочка і зять на роботі працюють. Завтра мені йти на роботу. Куди мені дівати дитину? Мені дівати дитину нікуди, треба з собою тащити на роботу. За останні дні до медпункту з розладами травлення звернулось 6 селян. Я думаю, мабуть, за счет того, що вода не якісна. От, тому що машини, вода підвозить та, що джерельна вода, і друга вода, як ще вона зветься? МЧСовська, іменно технічна. Ну, що я хочу сказати, в медпункті в мене води немає. В мене робоче время до 3 годин. Вода підвозиться технічно для потреб населення, підвозиться кожен день. У необхідній кількості. Машина їздить по вулицям, розливає людям воду. А питна є? Питна вода у нас у магазині продається. А, тобто вам питну питної немає підвозу? Виролюбівку є. Умовно питну. Умовно питну, яка треба кип'ятити. Нагадаю, 5 сіл Костянтинівського району без централізованого водопостачання з 1 квітня. Всього без води залишилось близько 1000 людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас.